Дегустація нового чорного рева, друзі, я наконець-то його знайшов. Не намагайтесь шукати його в АТБ, в Сільпу, в Ашанах. Нема. Ви писали в коментах, що він там є? Їх там нема. Шукайте їх тільки по таким от місцевим міні-магазинам, типу ласкаво просимо, тому що я в такому його і купив. Жіночка на касі мені така, я заходжу. В общем, продавщиця мені така, я заходжу. Хожу, дивлюся, вона така, а я знаю, за чим ви прийшли. Я такий, за чим? За чорним ревом. Я кажу, а звідки ви знаєте? А він тільки у нас продається. Я кажу, ну да, ви продали за чорним ревом. Вона каже, а у нас ще і Кінзбридж фіолетовий є. Давайте дивитися, як він виглядає. А ти такий, а я що, в матриці? Так. Да. Гляньте, ну він темніший, більш червоний, ніж звичайний рево. Вона мені сказала, що він смачніший, ніж сірий. Тобто там вже така національна дегустація за каси, що йо-майо, це ще ми, блін, скопіювали формат за продавщицями в місцевих продуктових. Ну що, друзі, отак от виглядає на запах. Він кольору тінта ламель 403. Так? Ну так це не є. Друзі, на запах як звичайне рево з вишнево-виноградним соком. От такий от запах. Куштує ваше здоров'я, друзі. Так, щось я не зрозумів, якісь ягоди чи не ягоди, зараз ще скуштую. Ух, гадость рідкісна, друзі. Це трошки смачніше, ніж звичайне рево, скажу вам зразу. Тому що реально є така трошки ягідна нотка, але в шумку в мене щось там так пече, наче я це хлорки попив тільки що якоїсь. Реально у мене прям, хоча я наїжений, як ви бачите, я трошки під'їв тільки що. Ну так, я хоч лизну. Реально шлунок мені роз'їдає. Смак як обичне рево, трошки є якась гірчинка, типу гранатового сока, навіть не вишневого сока, так, а по смаку типу як гранатового але сока. Але в принципі і красителя більше. І, так, і фарбника більше, а в принципі так. Да. Ну типу знаєте, наче коротше, наче це, з подружкою якоюсь лизався, і случайно вона виринила в твою банку звичайного рева гранатову жвачку Орбіт. І вона там трошки полежала. От десь отакий от присмак. Херня повна, не скажу. Так, то не твоє діло. Присне обітися вас тут плюс-мінус за 200 гривень сьогодні. Меня Мусаші. Друзі, взяв рамен з куркою абурі. 179 гривень, саме маленька порція. Ель називається. Так, тут ще треба знайти, бо тут один гострий, один не гострий. Один гострий для мене, один не гострий для Люськи. І що? І ніхрена не підписано, як понять? Ну, наверное, оце то, що більш червоний зверху, то, наверное, той гострий. Бо з'яв його з чілі соусом. Так, ну начинки однакові, тому начинки беремо. Так. Не знаю, стільки хейта про цей заклад в тіктокі, мені він завжди подобався. Не розумію, що людям не подобається за такі бабки. Мені завжди рамен був смачний. Так. Це у нас сам бульйончик. А ну, зразу попробую гострий цей. Да, це гострий. Ну такий, злегка гострий. І начинка окремо. Ну, це вони, звісно, по-хитрому зробили. Так, давайте вам покажу ближче. Так, ось так от виглядає бульйончик. І ось так от виглядає начинка. Тут у нас норі, пів'яєчка, курка, локшина знизу. І водорості отакі. А, це дерев'ясні оці гриби. А то сюди чи бульйончик сюди. Ну, давайте бульйончик до начинки. Ху-ху-ху. Ну, не дуже важка штука, скажу вам. Але я думаю, що я наїмся. Грам 300-400. Там є. Так, беремо палички, патики. Ух, так, перемішуємо. О, яєчко мариноване, куштуємо. Яйце трошки пересолене було. Навіть не трошки, а сильно пересолена курка. А курка смачненька. Зараз локшину. О. Все позлипали, правда? Все, перемішаємо, бо локшина прям злипась капець. Вкусний. Не знаю, чого всі докапуються, бляха-муха. Скажіть, от вам нравиться мені Мусаші чи ні? Ні, це не супер охеренний рамен. Я ж не кажу, що це якийсь там бляха-муха, залоблачний, кайфічний рамен. Але за ці бабки... Ух, гостренько. Буду зараз, наче цей,
ящерка ота, огнедышуща, тирекс. Вогнем дышать. Ні хрена я не наїмся, я вже доїдаю. Бульйон навіть занадто насичений. Хотілося б навіть, щоб трошки він був менш насичений. Що? Це було смачно, але я взагалі не наївся. Взагалі ні хрена не наївся. Ставлю 6 із 10. Смачно, але взагалі ні хрена не ситно. Пишіть в коменти, в якому фастфуді мені пообідати завтра корисним обідом. Ну і яку страву з'їсти в тому закладі. Всім гарного дня. Моєї мами сьогодні день народження, я хочу зробити їй подарунок, але мені необхідна ваша допомога. Вона також займається відеоблогом. Правда, не в TikTok, а в YouTube. Уже досить давно. Знімає про косметику, про макіяжі, розпаковки, адвент-календарі. Коротше, дівчатам, жіночкам, я думаю, буде цікаво. І от що я хотів би зробити. У неї зараз 750 підписників. Так чому би не добити їй до 1000 підписників, от прямо сьогодні на її день народження. Заодно і подивитись, як вона виглядає, напишіть мені в коментарі, схожі ми чи ні. Тому я лишаю посилання на її профіль YouTube у себе в шапці профіля. І також ось вам скріншот, як виглядає її сторінка, як там називається канал. Заходьте, підписуйтесь, напишіть їй там, може, коменти якісь з днем народження. Буду дуже вам вдячний, і їй буде приємно. І я хоч якийсь такий, знаєте, від себе, як від блогера початкового, зроблю їй подаруночок. Всім гарного дня. Так що, хто більше схожий на маму, я чи Коля? Напишіть в коменти, мені реально цікаво.